Я цивілізований білорус. Народом виякарці, що вона, типа, сухая. Вона ж дрена гореть буде. Ні, це розумію. Ну. Ні, на паші загориться. Вона возьметься. Слухай, ти лепш там обчищай. Не на дорозі. Не знаю, як ти виглядає варварськи. Да картина така класна, особливо, дайте я сфоткаю. Холера. А не, ось тепер тільки починається. Ось ми бачимо композицію, яка демонструє пероємність ліцейського самокерування. Супраця. З листочками заборонено. Давайте, вставайте. Корвот, давай. Давай. Этой ночью мне не спать, то-то-то, треба жить та пильновать, то-то-то, как змея не кламала, то-то-то. Сосна палала, горела сосна палала, под ёю девка стояла, под ёю девка. Стояла, под ёю девка стояла, под ёю девка стояла, косу звертала, росую косу часала. Ой, косы вы мои,